О, так дивіться, як поліція розвивається. Як таке взагалі можливо? Ти чемпіон Європи, ви обіграли людей, які зараз грають в АПЛ, в Валізі, і пішов з футболу от в поліцію. Оформляв би гармаша. Поліція, здравствуйте. І мене сусіди облучають. Ми можемо зайти, прийти, посмотрети условия проживання. А от Алієв і Мілєвський, це просто... Сам Саныч, ти що, кричав на людей? 37 тисяч доларів! З такою зарплатою 37 на то время, як він може бути ображений на Динамо. Да! Літенце говорить, ну хто не курить, ти не п'єш, ж в составі не грає. Обіграйте цих клоунів. Ти п'єш, так ти куриш і п'єш. І почти всіх угадав. Нонсенс. Для чого тобі кудись подуваний ряд, якщо ти там в Києві на базі Динамо спокійно мав 10 тисяч? Ти знаєш, що когось от реально кликали там в серйозні топ-клуби? Це людина не з нашої планети. Зараз розберемося. Не хочете купити телефон, бо я програв в казино? Три речі, на які ця людина нині поліцейський на гулянки. Якщо цей відос набирає 3 тисячі лайків, ми ще їдемо з Дімою на нічний рейд. Це розрив. Всім вітання, друзі! Ви на YouTube-каналі «Бомбардир», а я на поліцейській базі у Херсоні. Футбол і поліція, що може бути спільного, я вам розкажу. Дмитро Кушніров у 2009 році в складі юнацької збірної України вигравав чемпіонат Європи. Тоді команда Юрія Калитвинцева обіграла у фіналі Англію, в якій грало купа топ-футболістів. Потім Дмитро Кушніров перейшов з футболу у поліцію. Як таке взагалі можна уявити? Маючи неймовірні перспективи у футболі, Дмитро пішов у поліцію. Дивіться цей відос, не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Бомбардир». Ставте підписку, дзвоник, лайкос, пишіть свої враження і дивимось відос. Опа, ось і наш герой. Привет. Вітання, як справи? Нічого, хорошо, все у тебе. Готовий? Ми в Херсоні, ти тут зараз працюєш? Да. Ти, твоя посада? Командир взвода 1-4 роти. Командир взвода. Це, якщо от так брати футбольну ієрархію, це хто? Я капітан? Даже... ну, можна і так сказати. Це наша парковка. Вот наше управління. Одно із лучших, я вважаю, в Україні. Некоторі управління в некоторих городах маленькі. Ага. А здесь хороший ремонт і все зроблено для патрульних, і щоб вони хорошо несли службу. Ти більше любиш... Ні, я більше люблю серед людей. Да, общение с людьми. Ага. Посмотри, у нас газон здесь, если его подстричь, лучше, чем на базе Динамо. Ти ж бачився з міністром, так? Є фотографія відома. Є, да, фотографія. Що, розкажи, що це за зустріч була? Присяга була патрульної поліції, у нас проходила на набережній. Ну і на присягу приїхав міністр. Ти знаєш, що він фанат футболу? Ні. Він вболіває за Інтер. Да, вот внутренние дворы здесь проходят, когда тепло, построение. Есть лавочки, курилка здесь. Ты палиш, не? Да. Я знаю, что когда тренером «Динамо-2» был Юрий Калитвинцев, да? Да. Была одна ситуация, когда пришли люди, которые прибирают, женщины, і на вас поскаржилися, що накидали беників, що це за футболісти, які курять. І Юрій Калитвинцев зібрав команду. І ви думали, ну ще здасть по голові точно, от зараз нам дістанеться. А Юрій Калитвинцев тоді сказав, що? Що, якщо вам це допомагає, пожалуйста, куріть. Ну, головне, щоб результат був на полі. Це найголовніше. У нього була така позиція. Ти, якщо курі, так умій прятатися. Футболісти всі дуже люблять Калитвинцева, так? Да, да. Чому? Ну, він як і тренер хороший дуже, і як чоловік. Він все розуміє. Ти курив тоді, коли був «Динамо-2»? Так, да. І не заважало тобі? Ні. Ну, як я можу сказати, якщо б я не курив, я б сказав, або мені це мішало, або не мішало. Ну, у мене фізично я завжди був виносливий. Ну, як ховалися оце, там, у таких тренерів, як там Павло Яковенко? Ну, це взагалі. Як ви ховалися, щоб курити? Та ну, як, або в туалеті курили в витяжку, або десь на балконі, щоб по-быстрому. Покурив швидко, вибросив, все спрятав, попшикав духами в кімнаті, щоб не воняло. І все. А він приходив, типу, нюхати? Ну, що, да? Он приходив просто, как бы. Типа просто. Да, типа просто, а сам же заходит и хочет и посмотреть все, что лежит или нету сигарет. Тобто з ним дуже тяжко було, Сиковенко, да? Найтяжче.
Да нет, очень хороший человек, хороший тоже тренер. Просто дисциплина, Дисциплина, да, на первом месте. Угу. Но они уже тогда привыкли, что я курил там. Но кто из тренеров тебе сказал, что не кури, там, это тебе заважает? Да все говорили не курить. Угу. Но мы же уже были не маленькие дети, правильно? Нам было не по 15 лет. Ну, когда он все равно сказал, кто не курит и не пьет, да, то в составе не играет, да. Я как попал в «Динамо-2», пришел на тренировку, тогда Калитвинцев тренировал дубль, а Литовченко тренировал «Динамо-2». Я пришел на их тренировку, ну просто познакомиться еще. А Литовченко говорит, они тут, ну бегают, говорит, тяжелые у нас тренировки, ты там не куришь, не пьешь. Я говорю, не. Калитвинцев говорит, ну кто не курит и не пьет, же в составе не играет. Говорит, ну он будет играть, он не курит и пьет. Це приємно, конечно. Да, говорит, он у меня в сборной делает эту работу, даже не потеет, так что ему будет не тяжело. Друзі, це відео створено за підтримки компанії Favbet. Переходьте по лінку у закріпленому коментарі, реєструйтесь та дивіться на спорт з особливими емоціями. До того ж, Favbet для вас розігрує крутий автомобіль. І ще тисячі подарунків. Переходьте та кайфуйте. Це наша роздівалка, куди патрульні можуть положити речі, переодеться. Так. Ого, ну видно, що футбольний, да? Ну, звісно. Так, а що в тебе ще тут? Покажи, бос. Бронежилет. Слухай, ну бувало таке, що реально там стріляли, що він допоміг? Слава Богу, ні. Это все я возьму на смену саму. У нас все несут службу в бронежилетах и днем, ага, и ночью. И днем, и ночью? Да. Но ты любишь ночную смену, ты сказал. Ну да, мне больше нравится ночная смена. Как бы в ночи приехал, там разрыв был бы взагалі. Я думаю, да, если бы это была пятница или суббота, были бы интересные. А что самые вот люди, да, самые жесткие? Я же говорю, что наша ночная смена началась на живого. Ага. В ресторане, так что мы сразу туда поехали. Ти, ну, був футболістом. Я знаю, що ти в Києві любив погуляти, да? Там було пару закладів. Ну, було. Ну, такий час був. Да. І зараз ти з іншого боку взагалі, розумієш, да? Тобто ти якраз от захищаєш, ну, слідкуєш за порядком, будемо так говорити. Мені кажеться, що треба себе вести просто нормально завжди. І ми коли гуляли, у нас практично ніколи з міліцією на то время проблем ніяких не було. Ми себе вели адекватно і все. Та колись була історія, от, наприклад, розповідали навіть Денис Олійник, Олександр Алієв, Тьома Мілевський, що вони потрапили, коли там Олійник когось кидав там склянкою, таке щось було. Ти в такі історії потрапляв? Да, раз на Каркіхі день рождения нас забрали в відділ поліції, міліції. Чого? А ми виїхали встретить там знайомих, і тут стояли гаїчники. Вони сразу же нас остановили. Ну, понятно, що ми були не зовсім трезві. Ну і там і сразу нас в відділ забрали. Мы там начали говорить им, что проехали 100 метров, они не забрали нас в райотдел. И, кстати, тоже Калитвинцев звонил за нас, и нас отпустили потом. Серьезно? Да, у нас был на следующий день заезд на базу перед игрой. Ну, он позвонил, попросил, чтобы нас там отпустили, получается. Но сказал, если мы не выиграем, тогда будет нам... Ну, ми виграли, і все було хорошо. Ти потрапляв, ну, в такі жорсткіші ситуації? Ти бачив ось ця історія, коли гравці Шахтаря, там теж їх поліція зупинила, вони п'яні були. Да, Таня, звані Рінат, ось ця легендарна історія. Ні. Звони Рінат, і все, ти не розберешся. Яр, візьми телефон, набери Ахмету, пожалуйста. Рината, порозоварю, так. Ми таким не займалися. Ну, а ти зараз як поліцейський таких, ну, мажорів зустрічав, які отак себе поводили, що от зараз я наберу там папу. Та є таке, і ми вас розірвемо взагалі. Є таке, що говорять, пугають там, ну, ні к чому. Ну, чим тебе лякали? Та всім, що і увольненням тут кожну зміну пугають. Ну, як правило, це нічим не закінчується хорошим для них. Ага. Прошли ті времена, коли можна було позвонити і цей вопрос там вирішити. Тобто постійно, да, зараз я позвоню, зараз, ну, там папа, мама. Особливо, коли п'яний, да. Это командирская, сюда приходят после смены полицейские, инспектора. Командиры принимают, ну, смотрят камеры, общение с гражданами. Просто проверять прям, як ти спілкувався. Да, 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 да. Ну, це дуже допомагає, ці камери, правильно? То часто потім, да, хто, да, як говорив. Конечно. Потому что заходят, если жалобы, потом смотрят на эти камеры, а оно вообще не соответствует жалобе. На тебе були жалоби уже? Да, конечно. На всех, я думаю, были жалобы. А за що? Это всегда по-разному. И общение, ну, и грубил. Ну, много жалоб, разные люди. Считают, что там неправомерно вынес постановление, протокол составил.
Это доска, ну, на что нужно больше обратить внимание. На поливание на кабанів. А это п'яные за рулем. Зупиняєш, а там хтось з твоїх колег, колишніх футболістів. Гармашка, вірін. Ну, я маю на увазі, не в найкращому стані. П'яний? Так, да, так. Да. Ну, звісно, тільки би оформляв. Оформляв би, да. Гармаша? Так, да, звісно. Ну, де, не ображайся. Звісно, та він п'яний не їздить за рулем. Вот, я теж так вважаю. Да. Це просто умовно. Кавєрін взагалі не п'є. Вообще не п'є. А що з ним сталося, сука, з Кавєріном? Де він пропав? Я с ним общаюсь, да, но как-то он потом странненький слегка стал. Пить перестал, гулять перестал. Это он после чего перестал пить? Это просто как-то в один момент, да. Ага. Вот может из-за этого и не пошла карьера, что перестал. Через перестал пить, да? Да. Слухай, правда, что он, ты играл в том матче, молодежка Яковенко обіграла Швецию 6-0? Да. На Оболоні. Да, да, да. И после того его сразу купили в Динамо. Это правда, что после того матча Суркіс Ігор Михайлович був на матчі, і після того його одразу купили. Да. Як це було, розкажи. Ну, я так думаю, йому понравився наш лівий фланг. І він купив Кавєріна одразу. Вони приїхали там, пам'ятаю, к нему, или представитель его, или он лично разговаривал с ним, предложил ему, и его купили, его и Безуса, если я не ошибаюсь. Я чув, що йому там супер умови дали в порівнянні з вашими. Озвучить сколько? Да, да. 37 500. 37 тисяч доларів! Да. Ну, він в першу команду переходив. Ну, в першу команду, ну, там недолго був з нами. І потім він, ну, спустився, да, до вас і дуже ображений на Динамо, я знаю. Ну, то, що я знаю з ним говорив, що він не хоче згадувати. Віталік, якщо давайте 1000 лайків, ми поїдемо до нього. Я просто не можу зрозуміти, з такою зарплатою 37 на то время, як він може бути ображений на Динамо. Ну, йому важко згадувати той час. І звідки всі знали, хто скільки отримує? А це не секрет був. Ми как-то... Ну, ніхто ж не викладав вам відомості, яку я казав. Ні, ні, та ми так між собою спросили, скільки ти там підписав. Ну, стільки-стільки. Та і все, це секрету не було нікого. Ну, він просто переходив з першого Дніпра, він там не часто грав, але все одно був в першому Дніпрі. Да. Його підписали під першу команду. Він, да, провів збори, і потім його потрошку-потрошку до вас. Да, к нам. Ну, футболіст дуже талановитий був. Конечно. Та мені кажется, у нас в зборной тогда все були неплохі. Скажіть, будь ласка, про бойця свого, як він себе проявляє тут, тому що ми знаємо Діму як футболіста, чемпіона Європи, купа матчів за Динамо 2, капітан Динамо 2 був. Як він якось, як поліцейський? Принципіальність, мені кажется, більше всього, как бы, от, в плані того, що от, якщо поручаем какое-то дело, то человек принципиально относится к нему, ответственно относится. Я думаю, в футболе тоже так же было у него. Вот. Поэтому поставленные задачи, которые ему, ну, ставятся, он их выполняет. Він говорив, що в нього мрія стати генералом. Ви бачите в перспективі, це можливо? Можливо. Можливо. Перспективний сотрудник, я думаю, если он поставил перед собой эту цель, то у него все получится. Це ваша команда футбольна? Так, да, це Херсонська у нас. Продексі. А це ваші працівники тут, так? Так, так. О, так дивіться, як поліція розвивається, так? Да? Це начальник управління Константин Анатольович Дрон. Бажаю здоров'я. Добрий день. Добрий день. Присідайте. У нас звезда. Звезда. Я сподіваюся, що ви сьогодні продуктивно свої цілі, які ви запланували, ви їх досягнете. Є що розказати, є чим поділитись, правильно? Від нашої сторони сприяння, бо дійсно людина, яка там спочатку першу частину присвятила спорту, тепер займається справами поліцейським, допомагає людям. Херсон небезпечне місто чи ні? Херсон безпечне місто, не знаю. Багато хто каже інакше, але достатньо безпечне місто. Дякую. Ми вас раді бачити в гостях, ага, тому продуктивно проведіть час. Давайте, гарного дня. Дякую. Друзі, знаю, що ви забуваєте підписатись на YouTube-канал Бомбардир. Не забувайте це робити. Побільше лайків, тому що коли буде 3 тисячі вподобайок, то ми приїдемо на нічний рейд. Там буде набагато екстремальніше. П'ятниці на суботу, тому не забуваємо, поширюємо це відос, відправляємо друзям, тому що дуже крута історія. Як жити після футболу? Далі перевіряємо, наскільки Діма готовий повернутися у футбол. Мрія поліції – це добре, але футбольна мрія в нас залишилась. Ось тут є спеціальні фішки.
Зараз він їх буде обігрувати. Фішки не государственні. Да, фішки не державні, щоб ніхто не думав, що тут поліцейські граються. Потім підходить і з дистанції має влучити цю головну фішку або ось цей щит. За фішку дається 10 балів, за цей дається 3 бали. Я внізом тоді буду катити. Ні, ну можеш, дивлячись, скільки ти балів. Якщо ти хочеш повернутися, зараз будемо прозвон робити, то потрібно більше балів набирати. Які відчуття перед тренуванням футбольним? Нервничаю, як будто перед фіналом чемпіонату. Чемпіонату Європи, так? Да? Да. Ну давай, заведись. Давай. Погнали. Пробний, да? Да. Та ще є порох в пороховницях. Ох! Рядом, хотів рядом. Хотів одразу 10. Рядом. Ну, перший не вважається, пробний. І скільки раз буде у нас повторений? 5, да? І з левенькой. Ой-ой-ой-ой-ой, ну зараховують. Да, 3. Це левенька, робоча. Мені знаєш, що казали, що за рахунок тебе Динамо 2 і збірна перемагала, тому що грали без Хава, ти цілий фланг закривав, да, було Хав таке. Зміщувався в центр, і там була перевага. Да, насищали середину. До речі, ця історія, вона тягнеться ще з Динамо 99, я знаю, Лужного так. Лужний по флангу, да, Ребро, да, пірнав в центр. Ну, це Калітвінцев так любив. Так, ну що, пішли. Ой-ой-ой-ой, дивись. Та що таке? Надо ж попасть в фішку. Це ще п'ятка у мене болить. І кірзаки. 6 очков. А скільки треба набрати мінімум, щоб повернутися? Щоб першу лігу, так? Да? Так. 30. Ну тоді що, во втору лігу? Або через Гармаша вже. Що, поїхали. Ні, ну з таким поліцейським є шанс українського народу. Ой-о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 й
бы я творил в обуви в нормальной. Найфутбольнейшие полицейские краины. Поехали. З пістолетом на полі, я такого ще не бачу. Ну давай, останній шанс. На першу лігу вже буде. Треба в десяточку попасти. Що, ще один шанс даємо? Ну давай ще разочок. Один має, саме головне, попав в фішку. Народ побільше вподобає лайкосів цій людині. Я думаю, що гарма ще риба з 10 з 10 не попадуть. Дерев'яний. Це ж не в кінці заспі, так? Ну да. І лівенькой, да? Или... Як хочеш, як тобі зручно. Ой-ой-ой-ой-ой! Да! Дивись, УПЛ поки що не, ну, першу лігу. Ну, можна було. Я думаю, я б не іспортив. Ну, ти дивишся першу лігу? Наверное, лучше это не смотреть. Ну, на херсонську команду ходиш, ти говориш. Ну, какой уровень? Какой уровень, да. Они вышли вот в первую лігу, они ж ні разу не виграли. Я б не іспортив. Народ, ви бачите, як людина хоче. Будь ласка, напишіть, в яку команду потрібно відправляти резюме. 26 балів набирає Діма. Дуже близько до УПЛ, але в обуви таких умовах, так? Да? Да, на асфальті. А кого б з своїх колишніх партнерів по Динамо і по збірні взяв би в поліцію? Хто б хорошим поліцейським був? Ну, точно не Гармаш. І він своєобразний чоловік. Поліція йому не підходить. Ну, не знаю, може Петрова. Ага. Он более ответственный. От навпаки не взяв би це Гармаша. Гармаша, це точно. Не можна, да. Поліції, ні, йому зброю давати. Закрили би тут би. Да? Ще оружие йому. Йому тільки водний пістолет. Це максимум, то, щоб не поранився. Тихон, тобі приємно, да, стежити за пацанами, що такі кар'єри склалися? Отак, конечно, дивиться, да. Это мої друзі, я з ними вирос, жили вместе. Конечно, приємно смотрети. Ноги пам'ятають. А я ж ніколи не був технічним, я ж дерев'яний по пояс був, я ж защитник. Твоя тема по флангу пройти, да? Да. Ти, типу, як Миколенко от міг би бути, да? Не знаю. Ну тобі по стилю з футболістів відомо, кого ти нагадуєш? Та, мабуть, більше Лужин. Очень хороший футболіст був. Оп! Нічого собі! Подивіться, ти кажеш не технічний. Давай п'ятерочку. Це сильно було. Як таке взагалі можливо? Ти чемпіон Європи. Ви обіграли людей, які зараз грають в АПЛ, в Валізі.
і пішов з футболу от в поліцію. Що тебе підштовхнуло? Тому що я говорив з одним з твоїх колишніх партнерів по «Динамо-2». І він говорить, я просто офігел, коли прочитав, що ти пішов з футболу в поліцію. Это хто таке сказав? Тимур Парцвання. А, Тимур Парцвання. Да, Тимур Парцвання. Він сказав, що я просто в шоці, бо ледь не впав зі стільця, коли це прочитав. Ну, просто не знаю, було у мене дві тяжких травми. Угу. Ну, після відновлення їх я вже не бачив себе, ну, не хотів ні мучити ні себе, ні футбол. Два рази це крести були, так? Да. Да. Передние крестообразные на левой ноге и на правой ноге. Угу. И плюс еще к ним мениски были порваны. Ну и после этого как-то решил, что пора заканчивать с футболом. Надо чем-то было заниматься. И я как-то решил в полицию. Да мне и всегда нравилось, еще с детства я говорил это не раз, что хотел я стать в детстве полицейским. Ну, тогда на то время милицейским. Угу. Ну и вот был набор в Херсоне и в Черкасах. А в Херсоне здесь живет мой товарищ, друг, с которым играли тоже вместе в «Динамо-2», угу. Погребняк Дмитрий. И он предложил, приезжай, проходи здесь отбор. Угу. Дивись, ты мне сказал, что в Черкасах не захотел, потому что там много знакомых, да, и там бы почались, вот, помнишь, там. Ну, конечно, там, где всех знаешь, работать не очень, мне кажется. Много знакомых, друзей. Так що я вирішив Херсон. Здесь взагалі нікого не знаю. Як так сталося? Ви чемпіони Європи, і після того, як ви стали чемпіонами Європи, дуже мало хто з вас став там топ-гравцями. Да? Там можна перерахувати на пальцях однієї руки. Думаю, там Гармаш, Рибалка, да. Шахов, Кривцов, відсиня з травми. Да. Там у кожного своя історія. Чому так сталося, що мало хто з вас заграв? Чому ти, як сказати, закипів у цій першій лізі? Більш 150 майже матчів в першій лізі зіграв. Да, да. Чому нікуди не рванув? Сразу після Європи, звісно, були пропозиції, але «Динамо», мабуть, не захотіло відпускати. Uh-huh. Вони вирішили всіх залишити. Нас було із «Динамо», мабуть, 10 чоловік, може, uh-huh. навіть більше. І передержали нас, мені кажеться. Якщо б віддавали по орендам або попродавали, може, це кількість більше б було, хто заіграв. Ну і тим більше багато у кого травми були. Я ж говорю, Віценець. У мене травми. Ти знаєш, що когось от реально кликали там, в серйозні топ-клуби з вашої збірної? От були пропозиції по комусь? Так. Да. Були після ігри з Англії. Челсі. Кого? Петров і мені. Тобі казали да. Челсі? За Челсі, так. Да. Ну, у нас тоді залишався великий контракт ще з «Динамо». І вони сказали, якщо у вас багато контрактів з «Динамо», навіть не є чим розговорювати. За копійки вас не віддадуть, а... Ну і покупати за великі гроші нас не хотіли. Як це було контракт з Челсі? Як ти дізнався? Твоїм агентом був Герман Ткаченко? Був, так. Да. Не так, як агент, не підписан контракт. Ну, вони розказували, що вами інтересувалось до Челсі. Угу. Ну, тільки інтересувались, більше не дійшло, тому що вони узнали, що ми ігроки «Динамо», і розмовляти було безполезно. Ти розумів, яка ваша реальна ціна, за скільки вас відпустять? Чи це все дуже ситуативно? Да, без поняття. Mm-hmm. Я думаю, на то время, після чемпіонату Європи, ніхто не виграв у нас. Ну, в Україні ніякий возраст, захотіли б, мабуть, дуже багато грошей. Угу. На той час нам по 19 років, і ми грали майже всі в першій лізі. Якби ми ще грали в вищій лізі постійно, може бути, і хтось за нас би ці гроші і дав. Угу. Тому що ми грали проти Англії, там полкоманди вже грали АПЛ. Да. В тій Англії був Волкер, Дрінквотер, Тріп'єр, який зараз грає в Атлетіко. Велбек. Ви зрозуміли, що за команда, да, по суті, бомбова? Ну і ми їх обіграли. За рахунок чого? Мені кажется, желання і слаженість. Угу. Дисципліни, во-первых. У нас не було прям звезд каких-то, у нас була команда. За счет командної гри. У них були зірки. Перед тим збором самим Калітвінцев теж вас зібрав і сказав, що, ребят, коли ви виграєте статус чемпіона Європи, ви приходите в будь-яку команду, просто цю корочку показуєте, і ніколи в квадрат не заходите, вас всюди хочуть бачити там і так далі, да? Ну так, да, було таке. Калітвінцев взагалі вмів завести команду, скажімо. Він великий мотиватор. І установка у нас була в фіналі, наверное, минут. Вы знаете, что делать, что я вам буду рассказывать. Выйдите и выиграйте у них. Как он сказал, этих клоунов или у кого? Обыграйте этих клоунов. Мы вышли, их и обыграли, скажем так, налегке.
Много проблем вони нам в фіналі не создали. Бонуси, я розумію, що там за ту перемогу були для вас там десь 20 тисяч доларів приблизно, да? За ту вам потім. Да, за чемпіонство Європи по 25 тисяч доларів дали. Сразу, ну, ті, хто відіграли всю ігру, всі ігри, хто там виходив на заміну, ну, було менше, було від 10 до 25. Можеш зараз сказати, на що ти витратив ті гроші? Ой. Три речі, я знаю, я чув про три речі, на які ця людина нині поліцейський ви... Ну, давай, Жуна, якщо ми чесно говоримо, давай. На гулянки, скажімо так. Нічого не гулянки, я чув, що ти купив перше золоту цевку собі. Так, да, так, да, раз, була. Друге, комп'ютер, ну, це прикольно. Да, да. І третє, беху. Ні, BMW я вже купив. Я дорожче купив, вона би мені не... Це дуже мало було. Да, BMW не вистачало. Да, не вистачало. BMW я потім вже купив, ага, коли переписав контракт з Динамо. Я пам'ятаю, Діма Каркішко приїхав в київський Арсенал, і він на такому, знаєш, якби на такому мнені був, що там деякі футболісти старші сказали, що якщо він не змінить свій цей підхід, то він може закінчити з цією медаллю. Ну, не знаю, у меня, допустим, не было никакой, мне кажется, звездной болезни. Ага. Мы вернулись обратно аж в «Динамо-2». Да и все. Ну, а в первую команду хоть дали понюхать тогда? Да нет, пару раз только я там тренировался с ними. Я же говорю, тогда Ребров говорил, что поеду с ними. И через за две недели до выезда порвал первый раз крестообразные связки. На этом и закончилось. И мало тогда, на то время, кого только взяли Петрова, и Гармаша, вроде бы, после чемпионата Европы. Ну да, сразу. Да, сразу. А обещали, что там почти всех возьмут. Ну, мне кажется, если бы Ребров тренировал сразу «Динамо» первое, может, все сложилось бы по-другому. Что до него такое доброе ставление от вас было, и его до вас? Да, да. И как-то, я же говорю, как тренер, он в порядке. Это футбольный человек, я же говорю, тоже звезда «Динамо», скажем так. И, ну, уважение очень большое к нему. А и вообще он простой очень человек, как человек. Он пришел сразу, построил нас, говорит, чтобы у нас не было недопонимания. Я сразу скажу, кто курит, кто пьет, чтобы потом не говорили, что у нас там крысы завелись и рассказывают. Он так выстроил нас и почти всех угадал, кто курит, кто пьет. А як він угадав? Ну вот так, он стоит команда, он подходит, говорит, ты куришь. Все ха-ха-ха, ну понятно так, ты пьешь, так ты куришь и пьешь. Ну говорит, чтобы потом вы не говорили, что... Ну, мне кто-то ходит, рассказывает за вас, заклады. Ну, никто из тренеров, с которыми я работал, не приветствовал этого, чтобы были какие-то крысы в коллективе и ходили там на друг друга, жаловались. Ви отримували гроші, у вас середня зарплата була там від 5 до 10 тисяч доларів. Да. Там Каверін 37, як уже сказали. Ну це просто космос. На для чого время, треба було кудись їхати? Да? Тобто це була така тепла ванна, Київ, база, ввечері можна було кудись вийти і так далі. Ні, ну все одно хотілося розвитку. Ніхто не хотів залишатися. Ну, але ж зарплатою такою, як в «Динамо-2», правильно? Ну, звісно. Ніхто не хотів переходити на хуже умови. Уже виїхали в місто. Да, ми зараз йдемо. Николая, хотімо проведати кілька сімей від батальйону, від роти. Ага. І спросимо зараз, ну, малоімущі сім'ї, що потрібно буде, ну, дітям. І подаримо небольші подарунки. А наше управління старається допомагати дітям і людям, які в цьому нуждаються. У нас тут дитинок 2016 року один, а другий 2010 року народження. Поліція, здравствуйте. Закрили двері. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте, поліція. Полиция. Здравствуйте. Здравствуйте. У вас дети есть двое? Да. Они дома? Да. Мы можем зайти, посмотреть условия проживания ваши. Там у бабушки. Да, сегодня немножко запоздала, проспала. Сегодня не пошли? Ну да, проспала, просто проспала. Я не встала, потому что... А ты в садик? А в садик она не ходит из-за глаза давно. И сейчас карантин, они не сильно это. Видите, из-за глаза она не ходит. А что детям нужно? Ну, из одежды у них все есть. Одежда есть, теплые вещи, все обувь. Есть. Да, все есть. Все есть.
Хорошо, а маленькому там какие-то... Все есть. Тоже все есть? Все. Ну а что, ну вам же нужно что? А еда там, что? Ну вот из еды можно надо, а так с одеждой у меня все есть. Кормят хорошо? Хорошо. Точно? Да, точно. Что вы ели? Мы? Пока мест ничего, мама будет сегодня готовить. Так уже у нас время 11 часов. Вы не голодны? Мы не голодны. Понятно, какие вы не голодны. Я супик вчера ела. Что ты ела? Супик и вчера ела. И все? Да. Понятно. Вроде родители хоть радуют, что трезвые, но я бы не сказал, что кто-то из них пьяный. Ну да, вроде переживают, но в школу діти не ходят, да? В дитсадок куда-то. При виде нас, конечно, не переживают. Непонятно, как они без нас здесь занимаются детьми. Такая маленькая площадь, да, и трое детей. Да. Там просто, если так подивиться на одном пятачку, сколько людей живет. А вот так вроде все у них есть, але ничего не ели, я зрозумів, що вони... Да, да. Мне кажется, что тут больше надо будет, ну, по еде. По еде. Да, еду им больше передать, если вещи говорят, что даже дети говорят, что вещи есть. После футболу, да, яка може бути мотивація працювати в поліції? Ну, мотивація в тому, наверное, больше всего, что помогать людям. Естественно, понимаешь, что всем не поможешь, но хоть какую-то часть ты можешь, ну, уделить себя, скажем, и чем-то помочь. Это самая большая мотивация. Наскільки тобі важко було після футболу, да, після гарних готелів, перельотів, зануритися в ось такі умови? Там дуже важко люди живуть, у нас країна бідна, і ти це все бачиш на твоїх очах. Ну, тяжело, звісно, але ми люди такі, що ми ко всьому привикнемо. К хуже условиям, звісно, не хотілося, ну, як-то життя к этому привела, заставила, я не знаю. Я не скажу, что прям у меня хорошие условия. Я не считаю, что это плохие условия. Естественно, если с чем сравнивать, то да. А так, довольно неплохо. Ну, а психологично, знаешь, можно ж поломаться взагалі, да? Ты все життя йшов по футбольній кар'єрі і потім перейти от в поліцію. Не було такого моменту в житті, що ти міг от реально поломатися і ти ж піти по не тій стежку? А що, жити от так, як ці люди, чи що? Треба було знаходити в себе сили і йти далі. І в будь-якому випадку треба було чимось займатися. Угу. Мені здається, я вибрав, ну, для себе, що не робиться, то к лучшому. Зарплата плюс-мінус твоя була там, до чемпіонату світу там, в районі, чемпіонату Європи, 5 тисяч доларів. Потім могла доходити до 10, там, не більше. До? Ні, до ми отримали приблизно всі. По 3 тисячі? Ну, це Каркішка вже, пам'ятаю, отримав там 3 тисячі. Ми отримали по 1000 або по 1500 доларів. Ну, це теж великі гроші для пацанів, яким по 18 років. Так, тим більше преміальні були. Почти завжди ти мог грати за Дубль і за Динамо. І Дубль і Динамо почти завжди Динамо 2 виігрував. І у мене преміальних було набагато більше, ніж моя зарплата. Да, преміальні були 500 доларів? Ні, там по 200, по 300 доларів, але ігри було кожна неділя. Ти можеш грати сьогодні за Динамо 2, а завтра грати за Дубль. От дві побіди, там 600 доларів або 400 доларів плюс. От і посчитай, якщо в місяць, ну, 8 ігр, якщо все виграли, ще там 1600 какая-то. Після цього підписання контракту, да, там до 10 дійшов у тебе зарплата в Динамо 2? Тобто ти гравець до першої ліги, ти розумієш, це взагалі, ну, по суті, нонсенс. Для чого тобі кудись подуваний ряд, якщо ти там в Києві на базі Динамо спокійно мав 10 тисяч? Купив собі беху? Ні, ну чесно. Ну купив, да. Ні, я взагалі думав завжди розвити. Ну так сложилось, що не вийшло. Ви думали про розвиток, але опускатися нижче по умовам ну, мало хто хотів. Ну, звісно, не хотіли. Ну, от Каверину предложили. Каверину в Динамо 2.37, там з половиною. Да. І тут йому в вищій лігі, ну, скільки йому? 5 тисяч доларів максимум. Ну, звісно, він би не пішов. Не хотів? В убиток собі 30 тисяч. Звісно, він би не пішов. Що важче, бути поліцейським чи футболістом? Звісно, поліцейським. Чому? Ну, потому что совсем уровень жизни другой и больше намного ответственности. Футболистам что? Ну, оштрафовали там тебя на 1000 долларов. Да и бог с ней, с той 1000 долларов. Ты завтра все равно их заработаешь. А здесь более ответственно.
Плюс по часу, да, що там футболіст потренувався, навіть якщо двохразове тренування, 4 рази. Да? Ну так, да. 4 ну, часа максимум. 4 часа забрало, а потім ти вільний. Ти покушав, поспав і поїхав по своїм ділам займатися. Чим хочеш, чим я займаюся. А здесь надо развиваться, читать все, учить каждый день. И тем более работа связана с рисками, с большими рисками. Я думаю, ти по-любому думав про те, що, блін, а що так сталося, да? Чому я не залишився в футболі? Ти не шкодував, що ти от навіть після двох цих важких травм не захотів залишитися в футболі і далі грати? Ну, були такі, звісно, мислі, не без цього. Ну, я себе якось настраював на те, що я вже вирішив зайнятися чим-то другим. Ну, значить, мій вибір правильний. Здесь проходить весовий контроль фур. Якщо є нарушення по параметрам, це стаціонарний пост при виїзді з міста. Посмотри, боєць наш, Валера. Кого нагадує з футболістів? Лінивий, навіть не знаю. Та може рибалка, я не знаю. Сєра не ображає. Поїв, поспав. Ти з ним з дитинства, да, був з рухака? З 10 класу. А все життя, червоні картки, да, спілкування з арбітром. Он такой, какой был с детства, такой и остался уже и в «Динамо» сейчас. В сборной, когда играли, когда он не знал английского, я общался с судьями там, с помощью жестов и что-то им объяснял непонятно. И говорил, что они его понимают. Да? Ну, только даже мы его не понимали. Он единый футболист, кто тренеру, который его много для него сделал, это Петраков был, купил машину. Да, ты тоже про это чувствуешь? Да, я тоже слышал, но не спрашивал у него конкретно, или это правда, неправда. Но я думаю, что это так и есть, да. Петраков его воспитал таким футболистом, именно хорошим футболистом. А что ты имеешь в виду? Он спілкувався с ним много? Конечно, да. Ну, старался находить общий язык. Хотя это непросто. С ним это очень непросто. Он всегда на своей волне, но Петракова он как-то слушал. Это человек не из нашей планеты. Он всегда думает о чем-то своем. И если все считают и знают, что должно быть по-другому, у него все равно. Это его есть точка мнения, и он всегда прав. Он считает, что он всегда прав. Хоть ему будет 100 человек говорить, что он не прав. Петраков, його не переубедиш. Те, що от він став чемпіоном світу, як ти цю перемогу сприйняв? От ти стежив за цим теж. Яких помилок не потрібно хлопцям зараз допустити, ті, що помилки ваші були? Що б ти хлопцям сказав молодим, які зараз стали чемпіонами світу? Ну, вони вже, скажімо так, вони вже не молоді. 20 років, допустим, 21, це вже не молодість, це вже взрослий футболіст. І треба більше працювати над собою. Отбросить все, и потому что футбольная жизнь, она очень короткая. Кажется, что все есть, но в один прекрасный момент это все может закончиться. Надо просто больше над собой работать и не останавливаться никогда, развиваться. Ты працював над собой? Да, конечно, працював я над собой, но, может, надо было больше. Угу. Ты можешь назвать индивидуальные тренировки? Да. И оставаться после тренировок, и вообще это должно быть в голове у тебя. Ты сказал, что от вас не отпускали, что тут был неправый, да? То, что... Треба було цих хлопців більше кудись в оренди віддати чи продати з правом викупу там і так далі. Ну, це мнение, да, футболістів, тому що всі хотіли грати і якби розійтись, може прогресувати більше. Но на його місці, мені кажется, я б поступив, може, так же. Я б не захотів би віддавати перспективних футболістів, пороздавати, а потім їх обратно викупати з інших клубів. Может, то, что неправильно только в одном, что не в президенте, а тренер, ну, тогда первой команды не дал шанса, ну, почти всем. Ты тренировался с первой командой, это не было шансов? Да, тренировался, но очень редко. Можно сказать, что они иного уровня были, или нет, что вы могли конкурировать с первой? Да, могли, я думаю, конкурировать могли. Очень спокойно. Просто когда верят в игрока, когда ему дают шанс, естественно, человек это чувствует, и он будет конкурировать со всеми. Тобто тоді купа легіонерів була, і ну, у вас просто шансів не було там пробитися? Нам їх не дали, скажімо. Ну, мені так кажеться. Не всім дали шанс, так буде правильно. Некоторим дали, ну, це теж, я ж говорю, тренер йому видней. І він вважає, як буде краще для команди. Тоді потрібен був результат «Динамо», вони боролися за чемпіонство. Они не посчитали, что если дадут шансы молодым, они не будут чемпионом. Газаев уже запустил целую купу людей. И там и Ярмоленко, и Гармаша. Ну, Сьомин еще раньше запустил его.
І так само Макса Ковалю давали шанс тоді. Ну, його ж купили? Так. Його купили, звісно, йому дадуть шанс. У вас в «Динамо-2» купа цікавих дуже персонажів було. Перший – це Омар, як його прізвище? Фараян. Омар Фараян. Ця людина, якщо ви наберете його прізвище в Google, просто написано, що це онук відомого кримінального авторитета Дід Хасан. Що він робив в «Динамо-2»? Тренувався і грав, як ми. Може, менше і грав, але тренувався. У нього якийсь особливий статус був, я розумію, що він так. Якби не якісь зв'язки, то він навряд чи був би в «Динамо». Ну, не знаю, що я вам можу. Ти не хочеш? No comments, так? Да? Скажи, колись пістолет використовував вже? Слава Богу, ні. Можеш модель сказати? Форд. Форд? 17. Ага. Ти добре стріляєш? Точно? Вроді би, так. Да. На 5. Слухай, що ти тут думаєш, ну, такі травми пішли, і просто організм десь виснажився, що багато навантажень, чи не можна сказати, що багато навантажень? Та ні, нельзя сказати, що багато нагрузок. Просто перша травма ударили, ага. А вторая оступился сам. Ага. И, не же говорю, это не от нагрузок точно. Просто так должно было быть, так случилось. Слухай, ну а вот перехід не в футбол. Я зрозумів, що спільне рішення тоді був з дівчиною, так? Да, да, да. Тобто ви вважали, що так буде перспективніше? Ну, просто я ж говорю, от уже я устал тоді. От травм? От травм, так. Да. Ну, і от не хотіла я в першій лізі грати. Ти ж все одно розумієш, що там умови навіть зараз в першій лізі краще, ніж там на будь-якій роботі? Ну, звісно, звісно. А ти не хотів? Ну, а зачем мучити себе і футбол, якщо ти не отримуєш вже від цього, допустимо, удовольствия? Мне кажется, надо честным оставаться. Можно было подписать, я же говорю, тут контракт на каких-то там $1500 легко, мне кажется, вообще без проблем. Но я не видел в этом смысла. А зараз ты отримаешь на свободу, то, чем ты занимаешься? Вот честно. Честно, да. Я бы здесь не работал, если бы мне не нравилось. Тем более за 5 лет я бы уже давным-давно сменил бы на что-то другое. А в чем кайф? Будь поліцейським. Це... Коли от від чого ти отримуєш кайф? Ну, там... Коли ви реально допомагаєш людям, яким потрібна допомога. Угу. От коли люди тобі благодарні, тоді да. Угу. Тоді реально кайф. Да. Коли ти найбільший кайф отримав от, в цій роботі? Що ти от раз і ти так думаєш, ну, реально допомогли. Коли, мабуть, розбой розкрили. Женщину, мужчина ударил по голове в подъезде, забрал красную сумку, и мы его споймали. Прошел вызов как разбой, ага. И мы его споймали, там спустя минут 10. А как вы, бегли за ним? Нет, нам пришел вызов о том, что в подъезде неизвестный ударил в лицо, там сломал женщине нос, получается, и забрал красную сумку. Сумки были... Ну, деньги, естественно, паспорт, и сорвал золотую цепочку с нее. Угу. Мы начали отрабатывать территорию и выявили его, ну, в дворах. Угу. Он шел с этой красной сумкой, даже не удосужился ее выбросить. Слухай, ну а нестандартніша ситуація, коли тебе викликали, да, ти коли сказав, що там жінки здавалося, да, що... Там много... Жінці, ну, от щось одне, да? Жінці здавалося, що там постійно сверлять, а там нічого такого не було. Облучають люди. Ну, це вже, як би, люди з психікою або нарушена, або плохо себе чувствують вже від старості. Некоторих облучають, у некоторих в квартирі пахне чужими людьми, але я так і не можу зрозуміти, як це може бути. Це як? Не знаю. Вони з моїх говорять, що хто тут був, типу, або як? Ну, мені воняє чужими людьми у мене в квартирі. Или меня соседи облучают. А чем облучают? Это тоже непонятно. Да, лазерами там какие-то. Приедешь на пятницу, субботу, сядем в передвижной экипаж, народ, и посмотришь. Сегодня выпуску мало экшена в плане того, что выездов, да, таких, ну, яскравых небагато, яскравых в плане подій самих, да? Якщо цей відос набирає, давайте, 3000 лайків, ми ще їдемо з Дімою на нічний рейд. Він говорить, що нічний рейд – це розрив просто. Да? Думаю, да, будет весело. Чем отличается ночной рейд? Ну, отличается тем, что, ну, день недели какой. Да. И если пятница, суббота, естественно, люди пьют, отдыхают, а у нас народ не умеет культурно отдыхать, не когда выпьет. Нет, это очень маленький процент людей.
Отож, ви зрозуміли, 3000 лайків всього-навсього, і давайте 300 підписок від цього відоса, і їдемо в нічний рейд. Ні, на то время, коли я йшов, це якраз була реформа. Реформа, да. Да. І довір'я граждан тоді дуже виросло. В міліцію, да, я би не пішов. Не пішов би в міліцію? Не пішов би, да, в міліцію. А в поліцію на той момент я вважала, що це, ну, як престижно, і довір'я граждан велике було. Зараз як ти відчуваєш? Тримається? Ну, в связи з різними обстоятельствами, понятное дело, що довір'я населення упало. Це скривати здесь нечего. Ну, ми робимо зі своєї сторони все, що можемо, щоб його обратно підняти. Привіт, братан. Привіт, привіт. Як дела? Чого, порядок, порядок, все хорошо. В Турции, брат, когда уже это в полицию ты сюда, ты в полицию переберешься? А ты порешаешь там, договоришься? Ну решают это, что не, уже четвертый год здесь. Да. Здорово. Здорово, здорово. Ну розкажи історію, як ви з Гармашем телефон купили в аренді. Пішли прогулятися по центру, підходить хлопець, каже, не хочете купити телефон, бо я програв в казино. Ваша темка, да? А вы вошли в положение, потому что вы тоже такие любители. Телефон Siemens такой, А45, я помню, а в Гармаша уже был iPhone тогда. А я ж такий, ну что-то, я кажу, так умеешь, якась фигня, кажу, что-то нечисто тут. А кум каже, та я, давай, если ты не хочешь, я куплю. І в мене одразу думаю, ага, у нього айфон і ще хоче другий собі айфон, ще хоче собі телефон купити, Nokia M95. Кажу, та ні, давай лише я, бо в мене блядь, який телефон, давай лише я. Кажу, ну покупай. Купляй, кати. Ну я нічого, я даю гроші. Чи 600, чи 800 гривень. 800, я даже помню, що ти мило за 800 купив. Мені хлопець дає в чехлі, ну, щось дав, я ж думав телефон. І одразу він починає тікати, швидко йти. Я відходжу, думаю, відкрию зараз цей чехол, а він зашитий. Давай рвати його. А там хазяйственне мило, да? А там хазяйственне мило. А ти ж на базу привез мило-то? Ну я привез на базу за 800 гривень мило хазяйственне. Когда еще в Динамо 2 были? Брат, только думай, что говоришь, брат. Я ж, ты ж видишь, я в форме. Динамо 2 были, это... Если нас там, ну, атаковала команда, и потом команда поджимала, выходила, и постоянно... А я сзади постоянно... Не мог выйти, знаешь, там, ну, вместе со всеми. Физики не хватало. Рыб, ну, типа физуха что-то подводила. Ну, говорит, рыб, ну, пожалуйста, выходи, говорит, мы же поджали, говорит, что офсайд, ну, пожалуйста. И бежит надо, ну, рядом со мной, пожалуйста, ну, рыб, ну, давай, выходи, говорит. Ну, хорош. Надо же, говорит, поджимать, говорит. Что там, как ты там, если остановишь, хоть отпустишь или нет? Нет, конечно, по максимуму у вас, по максимуму. Что ты там? Старший лейтенант? Лейтенант? Старший. Ну, братан, ну давайте там удачи. Все, рад был слышать, давай, братан. Струнная полиция, говорит. Куда вы едете? С работы. Шлем забыл. Снимал. Уже не возвращал. Спасибо, блядь, человек. Вонку лежить в лікарні. Ви приймаєте? Мати її лежить в больниці, обезболюючи, треба Вонку відвезти. Поїхали в цю аптеку, не купили. І, пожалуйста, кожна секунда дорога. Кожна секунда дорога, пожалуйста. Вонка такої, вон. Ось сюди, обезболюючи. Другою ходимо по аптекам, купуємо лікарство. А ми поняли, вже їжджайте, просто не нарушайте. Аккуратненько. Так постійно чи ні? Комусь щось кудись треба? Ну, чаще всего, ну, этим женщинам, мне кажется, грех не поверить. Они б там за маму б не говорили, что она при смерти, правильно? Ти добрий поліцейський, я бачу, да? Та у нас же ж нету такого, що от є нарушення, і ти обов'язково пишеш. Ти общаєшся з людьми, є ті, які люди, от вона вийшла, говорить, я поняла, що я зробила, беріть, пишіть там постановлення, якщо вам потрібно.
Говорит, я объяснила ситуацию, я не вижу вообще в этом смысла писать. Мне кажется, если написать постановление этому, конкретно этому человеку, к ней не дойдет. А если ее предупредить по-человечески, сказать, чтобы она не делала так, в следующий раз она подумает 100 раз, прежде чем поворачивать через сплошные линии. Ти бачив проект «Зупинилося»? Так. Це, до речі, наш колега, спортивний журналіст робить, Костя Андрію. Вони к нам навіть коли-то приїжджали. «Зупинилося», так? І що, ти підтримуєш? Звісно. Чому ні? Ну, буває, мені кажется, в некоторых ситуаціях вони теж перегибають палку. Шоу? Да, перегибають палку. Ну, і много людей, може, адекватніше би реагували, якщо б не бачили камери. Що найважче в цій професії? Наверное, морально. Чому? Тяжело. Ну, смотреть на людей, на этот образ жизни, и ты в любом случае впитываешь очень много негатива. Негатива, вот на тебя выпускают. Да, какой бы ты ни был там устойчивый морально, все равно ты приезжаешь на эту семейную ссору, ты видишь, там муж или жена ударила, там синяки, дети, и ты все равно этот негатив, как бы ты ни хотел, ты его впитываешь. Какой бы ты ни был, там, я же говорю, морально устойчив. И надо просто, вот работа есть работа, это надо все оставлять на работе. Когда ты приходишь домой, если ты это не будешь оставлять на работе, у тебя будут конфликты с родными, с близкими, потому что этот негатив, который ты получил на смене, ты будешь выливать на них. Тобі важко було взагалі от вийти саме з футболу, знайти себе? Ти сказав, що рік приблизно не знав, що робити, куди йти там. Ну, конечно, было тяжело. Я понимал, что я не смогу сидеть на месте. Я такой человек, что мне нужно развиваться, нужно сидеть дома, ничего не делать не получится. Все равно деньги рано или поздно заканчивались. И деградировать я не хотел. Надо у тебя какие-то деньги залишились после футбола? Там была какая-то сумма, чтобы на життя первый час? Не, ну, было, да. Ну, и скажем так, друзья помогали. Тот же Гармаш, тот же Рибалка, Каркіха. Прям давали гроші, просто давали, давали, так? Да. Була нагода. Ну, так. Да. Так що... Да я би теж так поступав, в принципі. Ну, не завжди, я знаєш, не, часто буває, що друзі-друзі, а допомогти. Ні, ну це ж були не суми, правильно, не в 50 тисяч доларів. Ну, так, на перше время там помогали. За що їм большое спасибо. «Динамо-2» – там, де ти грав, де ти починав, з вами грав і Валентин Белькевич, і да. Елька Дурі, Сергій Федоров, Олександр Алієв, Артем Мілевський. Який в тебе найбільший спогад, пов'язаний саме от з такими, ну, легендарними гравцями? Ну, не знаю, Белькевич… От з Белькевичем, то, що він завжди підказував, бачив поле. Ну і при мені, як-то молодим, він не піхав. А от Алієв і Мілевський. Это просто. Ты если отдал не ему, ты отдал точно передачу, но не кому-то из них это все. Сан Саныч, ты что, кричал на людей, чи что? Как Сан Саныч говорил, если не знаешь, что делать с мячом, отдай мне и беги радуйся. Слухай, найважчий виклик у тебе на роботі був який? Да я так даже не вспомню. Там много просто вызовов, много само по себе. Да? И... Так и не вспомню, самый тяжелый. Наверное, один из этих, когда был внук, убил своего дедушку, забрал деньги, забрал машину. Там а сколько роки внуку было? Я не помню, но он был не взрослый, может, там 20, от 20 до 25 примерно. Мы тоже его задержали тогда, вообще по случайности. Потому что он ехал, пробил колесо и остановился возле двора. Ну и перелез к знакомым во двор и там находился. А мы искали... Один экипаж поехал туда, уже прибыл на вызов, говорит, здесь убийство. А мы искали этот адрес, потому что было в селе. И случайно проезжали, повернули не в ту улицу. И увидели эту машину. Ну, подъехали к машине, увидели там кипиш какой-то за забором. Ну, и поняли, что, скорее всего, он. Ну, и потом задержали. У нас вот, допустим, 100 вызовов, я образно говорю, и вот только... где-то вызовов 30% от этих вызовов, что людям реально нужна помощь. А так люди просто вызывают, потому что некоторые пьяны, некоторым скучно. Много ложных вызовов. Вот в чем дело. Если бы люди вызывали реально, когда есть проблема, это было бы намного
эффективнее, и реагирование бы увеличилось сколько раз. Экипажи бы не ездили по пустым вызовам. Ну и помощь полиции, полиция бы оказывала намного лучше помощь, скажем, качественнее. Не було у тебе такої ситуації в кар'єрі, що ти почав в поліції працювати, побачив яку ситуацію, думаєш, де, куди я потрапив взагалі? Для чого мені це все? Конечно, перше время було. Ну, да? Всегда, когда я пришел, и понятно, что тут за тобой никто не будет бегать, ничего заносить за тобой, как говорят, жопу никто не будет, как в футболе, да. В футболе, что ты король, ты пришел, за тобой убрали, тебя покормили, денег дали, и все, а здесь нет. Здесь никто за тобой церемониться не будет. Ты, как бы, это уже взрослая жизнь, а не так, как в футболе. И тогда думаешь, зачем я это сделал, куда я пришел? Слухай, ну сьогодні максимально спокійний, да, день у тебе. Сьогодні я приїхав. Я пам'ятаю, коли був такий спокійний, як сьогодні. Тобто зараз, якщо твоя зміна, ви просто ходите, чекаєте, контролюєте, що в місті, ми що відбувається. Так, да, і паралельно чекаємо, коли приходить визов. Друзі, на завершення Діма, наш герой, сьогодні складе свою збірну з гравців, які не заграли, але мали це зробити. Серед них буде і Дмитро Кушніров на фланзі, на якому він сам визначиться. Але ті люди, про яких, можливо, вже забули, там не буде Рибалки і Гармаша, не буде Петрова, тому що це люди, які, в принципі, заграли, але він вважає, що вони мали грати на вищому рівні, тому, пацани, у вас ще є час, постарайтесь. А ви, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, кого Діма забув. От кого забув і чому. І тоді ви отримуєте подаруночок від поліції. Ось такий подаруночок, друзі, ви отримуєте. Крутий календар від поліції. Тут дівчата навіть є, да? Да, сотрудники. Коротше, такий календар на 20-й і 21-й рік, коли він буде. Написати, кого Діма забув, і підписатись на канал і поставити вподобаєчку. Давай, погнали. Хто у воротах? Ну, почнемо, мабуть, за Гладька. А чому його? Всі вратарі остальні, мабуть, із Динамо 2, я думаю, заіграли. При мне, которые были. Ага. Остался только он. А Дэвин зараз? Пусть тоже подписывается на канал и пишет, где он сейчас, мы тебя ищем. Центр захиста. Бутенин. Играл в Динамо 2, капитан Динамо 2. Очень перспективный был в свое время. Да, с Миллеровкой был. Артем зовут. Колись говорили, що італійські клуби не цікавили, щось таке за Хаваєва говорили. Все возможно было, да. Справа возьмем, наверное, Фартушняк. Ага. Це друг Кермованика, дуже близький. Кум. Да. І друг Бутенина. Кар'єра не сложилась, вроді, наскільки я пам'ятаю, і травм у нього таких серйозних не було. Как-то не смог себе реалізувати. Не можу точно сказати. Ага, окей. Так, зліва ти себе ставиш? Ну, мабуть, мене, да. Кого ще ж поставити наліво? Знаєш? Головна причина – це травми і небажання знову. Я думаю, що да. Сам винен, правильно? Сам виноват. Не агенти, знаєш, люблять часто на когось на тренері. Ні, тренера, ні агенти, сам. Карноза, наверное. Он хоть много игр сыграл в премьер-лиге, но, мне кажется, тот человек совсем должен был играть на другом уровне. Лига чемпионов? Как по мне, так это как минимум. Ну, тут, наверное, будет... ну, Виценец. В отборе дуже сильный, да? Да, очень хороший полузащитник. Да и хорошая передача, но в отборе вообще был лучший. Травмы, травмы, травмы. И, насколько я знаю, тренирует детей в Шахтере. Да, детей в Шахтере. Ну, налево в полузащиту, наверное, Каверин. 37 500. Доха, ты кому-то в полиции рассказал про его зарплату, что такие можливо? Да нет, я особо не афиширую. Я не думаю, что это. Может, кому-то и интересно, но мне не очень интересно это рассказывать. Говорят, что Мейк был талановитейший за Коноплянку. Вот они разом вдвох были, и что Каверин цікавіший был по юнакам. Кто был лучше, но в свое время Каверин очень большие надежды подавал. И были, был купленный у Днепра. Справа Суарес. Он сам с Боливии. На 2 года он был младше, чем мы. Но по крепости и вообще по своим физическим данным, по игре, был как наша одногодка. Даже, может, чуть-чуть лучше. Ну, мне кажется, что просто пересидел в Динамо 2. И много кто из вас. Ну, конечно, да. Его устраивала, скорее всего, зарплата. И никуда он не хотел. Не такая, как у Каверина, чтобы... Ну, не такая, да, но до тоже... До 10 тысяч долларов.
Ну, наверное, может, да. Як ми говорили, в Болівії такі гроші можна тільки на коксі заробити. Ну, да, тільки продавати кокаїн. А потім, ну, Шевчук. Навіть він був нападником теж на тому чемпіонаті Європи, да? А Шевчук? Шевчук, да. Да. А за Динамо два багато забивав, да? Не можу сказати, що прям там лучший бомбардир він був, ну, довольно дуже швидкий був. Де він зараз? Ну, не, он в футбол не играет. Скажем, логистикой занимается, чтобы не раскрывать все тайны. Ну и, наверное, Тимиле. Тимиле, да? То есть, что бывший с Каркишкой? Да. Это, я насколько помню, если мне память не изменяет, это человек-чемпион мира. Если бы Дэвин зараз. Вообще не знаю. Если бы в то время мне ему давали бы больше шансов, ну и поверили в него. Ну там мог бы очень даже хороший футболист вырасти. Защитник. Ты хотел Петрова? Я хотел Петрова, да. Пусть Кирюха не обижается, но тоже, какие надежды он подавал, это... Все говорили, это первая команда Динамо. Да, вот, это его уровень. Если бы он играл в первой команде сейчас, да, его бы в этом списке не было. Все много ему раздавали... Авансов, да. И он на эти авансы заслуживал, но в полной мере себя в футболе, я считаю, что не проявил, как мог. Друзья, вот вся сборная. Тренер кто ей будет? Калитвинцев? Ну почему нет? Окей, давай. Калитвинцев и Петраков. Народ, ви зрозуміли, щоб отримати подарунок від поліції, календар на 20-й рік і 21-й, потрібно написати якогось гравця, якогось, з яким Діма перетинався, але якого він забув написати, підписатись на YouTube-канал «Бомбардир», поставити вподобайку. Ну і мені здається, що загальне резюме сьогоднішньої нашої зустрічі для молодих гравців. Не сидіть в других командах, да, тому що ви можете просто пересидіти. Які б великі умови у вас не були, як би тепло вам не було, все одно не сидіть. Да? Совершенно верно. Лучше пойти, может, на понижение своих хороших условий, там, где ты будешь играть на более высоком уровне и получать постоянную игровую практику. Ну и так само, что життя на футболе не завершується. Треба далі жити, далі шукати свою професію. Дуже радий, що ти щасливий тут. Це надзвичайно важливо. Тобі удачі. Взаємно. І будемо сподіватися, що по гарним приводам будемо зустрічатися. І народ, ще раз вам нагадую, 3000 лайків на це відео, і ми їдемо в нічний рейд з п'ятниці на суботу. Говорять, що це справжня жесть буває. Да? Остання історія про те, що от бабуся затопила своїх сусідів знизу. Да, і у бабушки було там 9 или скільки котів, які плавають. Перший раз ми бачили, як коти плавають. Плавають коти. Зайшли до неї квартиру, а коти просто плавають. Тому 3000 лайків, і ми йдемо на рейд. Дякую, що сьогодні додивились це відео до кінця. Будьте в правильному місці, в правильний час, і на все добре. Other way, that wouldn't have it.